Селище Веселинове отримало свою назву на честь його засновника – полковника Веселинова. Йому цариця Катерина ІІ наприкінці 18 століття подарувала землі на березі річки Чечеклії. Зараз Веселинове – зелене і красиве містечко, яке дуже люблять його мешканці. Веселинівці активні і небайдужі до життя. Проблемні питання намагаються вирішувати спільно. Першою справою задля покращення якості життя у селищі стала участь громади в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». В рамках енергозберігаючого мікропроєкту було замінено вікна у дитячому садочку «Сонечко». Це дало змогу збільшити кількість тепла в групових кімнатах, це дало змогу кращого провітрювання, краще освітлення. Вартість проєкту – майже 172 тисячі гривень. Із них 7 тисяч 701 гривню – це зібрала наша громада, себто батьки, 75 тисяч, майже 76 тисяч гривень – селищна рада, а інші – це були кошти ПРООН. В нас до проєкту були встановлені вікна в музичному залі, на верандах ясельного віку, в групі раннього віку також були встановлені. Ці кошти нам надала наш фермер бідна Світлана Леонідовна, тому у нас якби початок уже був. Але не можу сказати, що на зборах всі одностайно зразу проголосували за те, щоб дійсно здати свої кошти. Провели збори одні, другі, треті. Результат у нас є, тому коли закінчився цей проєкт, батьки побачили на власні очі, що це дійсно стало краще і дійсно і температурна. Температура в кімнатах піднялася, і я думаю, що якби ще був такий проєкт, то ми прийняли б участь. У садочку більше 200 вихованців. Напрямок діяльності закладу – розвиток зв'язного мовлення дошкільників. Свої вміння дітлахи із задоволенням демонструють гостям. У тебе є друзі тут? Так. А скільки, багато? Шість теж. Шість друзів, так? Це хлопчики чи дівчатка? І хлопчика, і дівчатка. А з ким тобі цікавіше, з дівчатками чи з хлопцями? З дівчатками. А чому? Ну тому що ми дівчатка та й любимо грати. Сокша, куха, кух, кучушка, спита, кучу, утомися, ще покинь, у дорозі відпочинь. Кошенятка, ми маленькі, лапоньки м'якенькі, няв-няв-няв. Біжимо ми тишком-нишком, няв-няв-няв. Не почує навіть мишка, няв-няв-няв. На базі «Сонечка» відбуваються районні семінари і практичні навчання для педагогів дошкільної освіти. Вихователі нашого дошкільного навчального закладу дають відкриті заходи для колег району. Наш вихователь в минулому році зайняв третє місце в обласному семінарі «Вихователь року області». Це був всеукраїнський семінар. Наш дошкільний заклад, наші вихованці прийняли участь в всеукраїнському фестивалі «Казки», також посіли одне із призових місць, зайняли третє місце в всеукраїнському семінарі фізкультурно-оздоровчої роботи. Працюємо для дітей, живемо для дітей. Багато чого доброго для садочка робить батьківська громада. Облаштування та художнє оформлення групових майданчиків – справа рук батьків та вихователів. Наші батьки своїми власними руками зробили дуже багато нетрадиційного обладнання фізкультурного, дуже багато нетрадиційного обладнання на майданчиках. Ось і замок, і мельницю, і райський такий куточок рання група зробила. От батьки приймають активну участь в житті дошкільного закладу, а раз в житті дошкільного закладу, то заодно це йде на покращення громади. Величезну роль у згуртуванні людей, заохочення їх до спільних дій на благо рідного селища відіграє громадська організація. Вона діє у Веселиновому ось вже 6 років і має назву «За щасливе дитинство». Успішно реалізувавши енергозберігаючий проєкт в дитячому садочку, організація продовжувала самостійну діяльність. Це ми, значить, проводимо зараз реставрацію храму, за яким залучені активні жителі громади нашої.
Проводимо суботники в селищі, проводимо висадку дерев для озеленення. Незмінно позитивний результат добрих справ сприяє збільшенню кількості членів організації. Якщо 6 років тому їх було лише 175, то… Зараз у нас вже 1278 членів громади. Це є люди різних поколінь, є пожилі люди, є в основному більше молоді. Всією громадою у Веселиновому відновлюють церкву. Її у 1873 році було збудовано на замовлення полковника Веселинова. Після Жовтневої революції храм перетворили на світський заклад. В ньому був будинок культури, потім будинок дитячої творчості. Більше 20 років храм передали, будівлю передали в користування прихожан храму Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату. 3 роки назад ініціативна група громади взяли за відновлювання храму. В 13-му році громада зібрала більше 150 тисяч на відновлення храму. Значить, було зроблено, обштукатурено знаружи і зсередини. Вікна нам надала родина депутата Миколаївської обласної ради Бідного Валерія Вікторовича, фермерське господарство «Агросоюз». Храм має форму хреста. Місце для будівництва обрали спеціально запрошені графом люди, так звані «святі ходоки». Незважаючи на незавершеність робіт, церкві на великі свята обов'язково відбуваються служби. Сьогодні це святе місце, сюди завжди з'їжджаються священники, які приїжджають на храмове свято до нас, на чолі з митрополитом Миколаївським і Богоявленським митрополитом Володимиром, привозносять молитви біля цього купола центрального, де так за довідкою віруючих людей, що тут є виход до космосу. Це одне місце в нашому селищі. Тому ми сподіваємося, що цей храм скоро запрацює. І ми будемо спільно молити за нашу Україну, за мир в нашій країні, за нашу громаду. І за те, щоб було все добре. Люблять, шанують і цікавляться у Веселиновому історією. Веселинове – яскраве, зелене, чудове містечко. І все про його багатющу історію можна дізнатися саме тут, в районному історичному музеї. У 9 залах музею 3 тисячі експонатів, розповідає директор закладу Юрій Бурим. 1600 – оригінальні речі і документи. Відкрили музей у 1991 році. Робота ж по його створенню велася ще з кінця 70-х. А ініціатором відкриття став Анатолій Головатий, колишній голова районної адміністрації, великий патріот Веселинівського краю. В музеї є надзвичайно коштовна річ – псалтир. Йому 165 років. Окрема експозиція присвячена Борису Мозалевському, уродженцю Веселинівського району, археологу, поету, досліднику скіфської старовини. Саме він знайшов в українській землі пектораль, знамениту золоту скіфську прикрасу нагородну. Також слід відмітити нашого художника Більцова Георгія Івановича, який в цьому році, 26 червня, відмічав би 95-ту річницю. І ми можемо бачити у нашому музеї його картини, пейзажі, натюрморти. Двері музею відкриті завжди – для дітей і дорослих. При закладі працює історико-краєзнавчий гурток. Проводяться музейні уроки, тематичні зустрічі та екскурсії. Заклад з цікавістю і задоволенням відвідують гості не лише з нашої області та України, а й з інших країн – Росії, Білорусі, Молдови, Литви, Німеччини, Польщі. 4 сільські громади Веселинівського району є учасниками третьої фази реалізації проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Всі 4 мікропроекти мають енергозберігаючий напрямок. У Веселинівській школі будуть замінені вікна у всіх класах. Вартість проєкту – більше 206 тисяч гривень. Фінансування традиційно спільне. Кошти проєкту – місцевого бюджету і громади.
Они нас сегодня встретили с готовностью, со сделанными уже проектными документами, потому что все хотят школу сделать, так сказать, в летнее время, побыстрее, к 1 сентября. И сегодня очень радостно рапортовали о том, что уже собрано, по-моему, 22 тысячи, и уже из этих денег выплачена документация. То есть и много родителей сегодня было, многие говорили о том, насколько это интересно, насколько это важно. Люди видят результат, хотят поддерживать это, и у них, по-моему, очень большие планы. Они работают по нашей методологии очень хорошо. Они очень слаженно сработали. Они первая громада в Селиновском районе, которая сегодня успешно, быстренько закончили подготовительный этап. Мы с удовольствием поможем им отдать документы дальше на продвижение, на утверждение. И я надеюсь, в скором времени они встретятся для того, чтобы подписать соглашение, так сказать, грантовую угоду, вот, и начнут ремонтные работы. Активісти, які прийшли на збори громади для обговорення дій в рамках проєкту, з радістю сприйняли початок роботи. Дуже велику користь ми для школи зробили. Взагалі згуртувалися дуже батьки, діти, вчителі і всі працівники школи. Також ми дуже вдячні за те, що буде тепло в наших класних кімнатах, дітки зможуть більше працювати, навчатися в теплих кімнатах. Ну і надалі ми плануємо дуже багато роботи, разом співпрацювати з місцевими органами, з батьками і також з ОНівською програмою. Плануємо, щоб і про опалення попросити допомоги, утеплення школи. Відзначимо, що в школі багато добрих справ роблять самостійно батьки і діти. Не чекають якихось вказівок або ж заохочень, так би мовити, згори. Дуже дружний колектив. І взагалі хочеться сказати, що Веселинівська загальноосвітня школа найкраща. За батьківський кошт було відремонтовано актову залу. Проводиться ремонт шкільного даху, роботи з благоустрою прилеглої території. В майбутньому хочемо зробити місця відпочинку для дітей. Це також дуже важливо, щоб на перерві вони собі відпочивали, перевіряли уроки і так далі. Ну і взагалі батьки плідно працюють разом з педагогічним колективом, плідно працюють своїми дітьми у школі. Немає такої хвилини, щоб ми, наприклад, ось із своєю колегою, мамкою, колегою не завітали до школи, не відвідали. Дуже багато робиться в школі свят. Хлопець мій вже ходить останній рік у школу. І я, от ви знаєте, не знаю, як я буду жити без школи вже в наступні роки. Ну от кожної хвилини ми в школі разом з своїми дітьми, ми організовуємо і квести, ми організовуємо і походи, ми організовуємо вечори разом з батьками. Все це проходить разом з батьками. Перебуваючи у Веселиновому, ми звернули увагу на те, що тут дуже уважно ставляться до чистоти на вулицях. З любов'ю і задоволенням прикрашають присадибні ділянки. Десь 100 років тому Веселинове мала назву «Долина Троян». І, як ми бачимо, ця назва актуальна і донині. Йти шляхом невпинного розвитку, самостійно змінювати своє життя на краще, своїми справами підтверджувати, що згуртована громада може все. Саме так живуть сьогодні герої нашої програми. Праця спільна, вона все-таки прикрашує людей. З маленької зернинки починається хліб, так само з маленької доброї справи починається покращення життя всього селища, всієї громади. Тільки в єдності і разом ми зможемо зробити наше селище кращим, чистішим і привабливішим для інвесторів, як не тільки для інвесторів, а й для самих жителів селища Веселинове. Завдяки громаді можна звернути гори.